Ви слухаєте передачу «Національна територія народа як виноградник Божий». Священним Писання читання апостола Євангелія поучає нас, як важно в всьому світі пам'ятати. Якщо Бог призвав нас до життя, покликав нас у Царство Божоє, роздав нам таланти, дав нам якусь територію для кожного народу свою, то від того, як ти лічно, або цілий народ буде жити, такі будуть благословення й дари для тебе лічно і для цілого народа. Якщо же ти покладений начальником-директором, а ведеш себе неакуратно, унижаєш достоинство людей, не платиш зарплату рано чи пізно, не вищостояще начальство, Бог тя змістить і покарає. В притчі про виноградарів Господь хотів указати, що ми з вами теж похожі на судьбу виноградарів. Бог покликав виноградарів, насадив виноградник, дав їм і всі інструменти збирати виноград, давити, бо потім було з того вино. Коли прийшло время плодів, то єсть осінь, послав владелець виноградника забрати плоди, а робочі встали. В винограднику произійшов переворот, узурпація власти, і виноградарі повіли: нікому вже цей виноградник не даме. Условия договора не включали захват власти. Тоді посилає Господь посланників, пророків, а узурпатори убивають усіх. Єно камінням побили другого, побили третього, взагалі добили. Наконець посилає Господь узурпаторам свого єдинородного сина. Узурпатори власти увиділи, що йде наслідник, і нараз зробили свій злочинний совет. А давайте вб'ємо того, хто є будущий владелець виноградника, і виноградник наш, власть наша. Так і зробили. Схватили сина, вивели із виноградника і вбили. На цих словах кончається притча, каже Господь книжникам-фарисеям. Що ви думаєте, прийде владелець этого виноградника, що зробить з узурпаторами? Книжники і фарисеї нічого не підозрюють, що самі за себе кажуть. Сказали слово, понятно, злих зло погубить. Стара слав'янська форма, що в вищій степені покарає злочинців, узурпаторів. Самі же добавили книжники і фарисеї: виноградник передасть нормальним робочим, нормальним виноградарям. Думали ли книжники і фарисеї, що вони собі приговор підписали, коли перед ними стояв Господин, Син Отця Небесного, котрий прийшов у виноградник на землю, котру Він сотворив, щоб людям роз'яснити путь духовний і повернути людей до царства. А виноградарі, книжники і фарисеї, узурпатори власти, убили Сина Божого, розп'яли на хресті, вивели вон із виноградника, із Єрусалима. Злі виноградарі, узурпатори, роблять одну помилку. Їм все видить, що ніхто до них власть не возьме. Ошибка.
приходить врем'я, всі вони жорстоко будуть покарані. Но в безумстві власти не розуміє чоловік, що робить. Но май ключовою в Євангелію не тільки кара тим, котрі узурпірують власть, скільки то, що тот виноградник, де вони були, де могли трудитися і жити, забереться од них і дасться другим виноградарям. Якщо перевести цю притчу етажом ниже, то ведь кожен народ, котрому Бог оприділив певну територію, якщо тот народ Божий, Бог помагає йому територію сокотити. В історії карпатських русинів була одна неприємна історія. Часть наших предків, особливо де теперішня Словакія і далі до Моравії, прийняли хибний путь християнства і потеряли і ім'я, і історію, і територію. Скільки народів у світі довгий час держаться на своїй території? Скільки народів уже зайшло із арени історії? І ще етажом ниже зайдемо в лічностному плані. У селі скільки людей, фамілій є, котрі вже сотнями років, фамілія, діти, внуки, правнуки, праправнуки, а скільки є сімей і скоренилися. Були в селі великі, і газди, і главні, но кить були безбожники, ламали крести, Бог їх іскоренив. Не є їх у селі, пропали. Бог нам дарує з вами много талантів і способностей, щоб ми талантами послужили Богу. Этот мир, наша церковь, это виноградник Божий. Од нас залежить, дасть ли Бог нам, щоб церковь стояла до второго пришествия Христового, перебуваючи в кріпкій вірі, в настоящій вірі, у подвизі поста і молитви, або може случитися таке, яке случається з другими храмами, коли приходять злочинці, захвачують храм і передають уніатам. В історії християнства подобні случаї, які бувають у нас, верх злочинства, коли група невіруючих людей, молодиків, захвачує храм від православних і передадуть уніатам. Тому сьогодні ми кажемо: Господи, поможи нам, щоб ми в своєму храмі молилися до второго пришествия Христового. Щоб православна, візантійська православна віра була для нас високим апогеєм цінностей духовних, з якими ніхто не руняється. Міфічність так називаємих європейських цінностей настільки очевидна, що нічого говорити. Но православ'я – його висока культура, його розуміння, його історія. І ми відчуваємо на собі, що наш народ 1150 років, як прийняв візантійське православ'я, зато і жиє на своєму місці. Скільки мінялося імперій, держав, скільки приходило сюди мудреців, а народ остається на цьому місці. І нині в пропорційному відношенню наш місний народ у селах вище 90-95% людей наших жиє. Чужих 1-2-3%. І ето держиться, ми прослідкували останні 300 років.